Okay, ladies and gentlemen, welcome to our webinar about Ukrainian political satire. My name is Olesya Chromychuk and I'm the director of the Ukrainian Institute London. This is just a quick warning that this webinar will be held in Ukrainian without interpretation. So I will now switch to Ukrainian. Доброго дня усім. Вітаємо вас на нашому вебінарі про українську політичну сатиру з неймовірно цікавим гостем, який, мабуть, навіть не потребує особливого представлення, але ми його представимо трошки згодом. Мене звати Олеся Хромичук, і я директорка Українського інституту в Лондоні. Український інститут – це освітньо-культурний центр, і ми займаємось українською тематикою. Ми піднімаємо запитання, які стосуються, насправді, не лише України, але й усього світу. І ми робимо це на наших заходах, на різних подіях, а також через проекти. Ми є благодійною організацією, і тому ми дуже вдячні усім, хто має можливість зробити пожертву, щоб підтримати існування нашої інституції. Такі пожертви дозволяють нам проводити такі події, як сьогоднішня, безкоштовно. Отож, сьогодні говоримо про гумор, про політичну сатиру, і як про це не говорити. Україна – це країна, де комедійний актор зміг стати президентом. Здавалось би, це золота копальня для політичної сатири. Так? І ми дуже раді, що у нас є такий гість, який насправді досить багато знає з практики, власної практики гумору. Але гостя представить модераторка, а для мене велика честь представити її. Наш вебінар модеруватиме Світлана Пиркало. Світлана – українська письменниця, перекладачка і журналістка. Вона була ініціаторкою заснування книжкової премії «Книга року BBC». Протягом 15-річної кар'єри в журналістиці Світлана працювала журналісткою новин, радіоведучою в лондонській службі BBC. Вона писала регулярні рубрики для різних видань, зокрема «Українського тижня». А на даний час Світлана працює у галузі міжнародного розвитку і, власне, належить до наглядової ради Українського інституту в Лондоні. Світлано, вітаємо! Доброго дня, дуже дякую, Олесю. І тепер моя черга вже представляти Майкла Щура. Майкл Щур – це такий журналіст з Канади, він з вусами, він вів таку програму телебачення Торонто і чудувався дуже сильно з того всього, що відбувається в Україні. А потім з'ясувалося, що це насправді Роман Вінтонів, мій колишній колега з BBC, який не має вусів, але теж дуже добре розбирається в тому, що відбувається в Україні. І зараз він має програму, там є слова, не телебачення Торонто, а там є дужка, песик, 100 пудів, нуль і поділити на нуль. Ну, щось таке. Він зараз нам сам це скаже. Я тренувалась, але в мене не вийшло. І ось зараз пан Майкл Щур нам продемонстрував наочно всі труднощі життя українського сатирика і гумориста в режимі локдауна. Він займається двома речами, доглядає за дитиною і розповідає нам сьогодні. Зараз я не сам доглядаю за дитиною, просто сьогодні моя черга. Це прекрасно вас характеризує. Ну, я навіть не знаю, з чого почати. З гендера чи політики? Давайте почнемо з вусів. Вуса у мене є. Ну, зараз є. Вони такі собі, ну, але вони є. Факт в тому, що вони є. А як виник Майкл Щур? Бо я якось, ну, чесно кажучи, коли я перший раз побачила Майкла Щура, ну, я поприкалувалася, тобто мені було зрозуміло, що це якийсь стьоб. Але мені не було зрозуміло, що я цю людину знаю. Я не впізнала. Серйозно? Серйозно, я кілька випусків подивилася, не віддупляючи, що це... Що я цю людину знаю, потім подумала, та ж мені стало ж цікаво, хто ж це такий? Подивилася, думаю, як це, ну дійсно стало зрозуміло. Але клас. Ти перевтілився в цього Майкла Щура? Ну, напевно, перевтілився, хоча, ну, це ж і я. Ось, там не було сильно, що перевтілюватись, і, ну, ось, тобто, просто так мені захотілося так це назвати, так, цю діяльність. Що так можна сказати. Ось. Взагалі, Майкл Щур, він мав з'явитися. Він мав з'явитися в Україні, тому що, ну, потрібен був хтось, хто, скажімо, свіжим поглядом подивиться на якісь речі, до яких ми всі вже звикли. Тобто, інколи, ну, знаєш, коли
От ти, я наприклад, чимось займаюся, я над чимось таки стараюся, щось готую, там, чи це презентація, чи це якісь сценарії, чи це будь-що. І потім, коли хтось свіжим поглядом на це дивиться, він може це оцінити і каже, слухай, третя ручка для сковорідки явно зайва. Ну, от вона не потрібна. Окей, дві, припустимо, ти двома руками тримаєш. Ну, третя, вона тобі буде заважати. Ну, тобто потрібен свіжий погляд. І Майкл Щур в той момент, його була функція, оцей свіжий погляд, подивитися так, як це виглядає збоку. Це все, що політики роблять, інколи ми робимо, як ми, які у нас стосунки з політиками між собою, ну, оце все. Ось для цього він і був. Скільки це з нами вже нас просвітляє Майкл Щур? 7 років, здається. Вибачте за секунду. Десь подівся наш Майкл Щур. Я перепрошую, я тут просто це не починали з телебачення Торонто. А можете, будь ласка, назвати назву вашої нинішньої програми правильно? Звичайно. Поділила на нуль. Грати песик, дужка, гривня, знак питання, долар, нуль. І що вас змусило піти з Торонто в таку біліберду? В сенсі. Телебачення Торонто, де було, там і лишилось. Просто це назва програми така, грати песик, дужка, гривня, знак питання, долар, нуль. Це, ну, в цьому є сенс певний, внутрішній. Ми вирішили про нього не розказувати. Майкле, в чому, яка зараз остання в Україні політична новина? Бо я оце трохи не встигла подивитися вашу останню програму, а без цього я взагалі не знаю, що в Україні відбувається, бо я новини вже не можу дивитися. У нас входить прозорий слон. Ось, в Києві принаймні. Він іноді в інші міста заходить, а прозорий слон ходить, так. Мені це відповідь вартувала, щоб побачити вираз обличчя Світлани Пиркало, яка почує, що почула, що головна політична новина – це прозорий слон. Окей, це була реклама свіжого випуску. Насправді, розумієш, якби не ви, я б взагалі не роздуплялася. Хто там, хто є в Україні, так хоч якось стежу. Але що таке прозорий слон? Ну, насправді, я думаю, що зараз номер один – це п'ятничні засідання РНБО і те, що там вирішують, і які потім ідуть далі наслідки після їх рішень, хто потім що робить. Оце, я думаю, що це санкції. Ага, зрозуміло. Треба буде почитати. Це ніяк не зв'язано з прозорим слоном, ніяк. Це окрема новина. У вас багато мемів у програмі, і теж завдяки вашій програмі я хоч якось розумію, про що говорять мої українські друзі, якими словами вони користуються. У нас наша слухачка Лада Білянюк запитує, розкажіть, чому саме діаспорська персона, що це символізує для українських громадян. Оце цікаво, тому що, бачиш, ти так ніби почав як свіжий погляд на Україну, цього діаспорного персонажа, а зараз ми сидимо в діаспорі, дізнаємося про Україну від тебе, бо нам уже, напевно, важкувато сприймати якогось іншого покоління чи якоїсь іншої культурної школи. Я думаю, що це просто все традиційно. Я журналіст в цьому випадку, як роль журналіста, ви аудиторія, все нормально, нічого не змінилося. Я не бачу в цьому чогось особливого. Ось. А вибачте, яке було перше питання? Я так захопився другою частиною. Чому саме діаспорська персона? Як ти вибрав цю персону? Будь-хто, потрібен був будь-хто, хто вперше приїде в Україну і подивиться на неї, на те, що відбувається, свіжим поглядом, свіжим оком. Ось. І відповідно, ну, а чого комусь раптом їхати в Україну? Ну, напевно, в нього там є коріння цієї людини. Ось і все. Так все закрутилось. Ти знайомий з творчістю Алі Джі, він же Борат? Так, знайомий. Борат це такий, ну, він, власне, англійський гуморист. Саша Борон Ковен, там. Саша Борон Ковен, так, дякую. У мене якась видно доставка прийшла, дзвонить мені в двері. І він зробив фільм, де він прикинувся, що він журналіст із Казахстана. Теж у нього були штучні вуса, більші, ніж у Майкла Щура. Так, і чорніші. Якщо треба, я можу повести трохи, а ти сходиш по доставку, якщо треба. Ні, я її вже проігнорувала, я сподіваюся, вони пішли. Але
Багато хто, але він орієнтувався на західну аудиторію, переважно американську, і зображував цей Казахстан як таку абсурдну країну, нібито виставляючи американців неосвіченими, що вони от не знають, що це Казахстан, і показуючи їм їхні ж власні недоліки. Але казахи були прикро вражені цим всім, тому що перший раз, коли півсвіту почуло про таку країну як Казахстан, це було саме в цьому контексті дуже-дуже такому сатиричному, ну, ультрован, так якби, ну, занадто вже такому негативному. А твій Майкл Щур, він добріший, він дивиться, він щось висміює, але він не робить таких якихось різких, якихось, ну, геть уже... А я как улети в пакетик не збираю. Як Саша Воронков в Бороті. Ну і слава Богу. Ми трохи почали були говорити про програму і про інші країни, деякий гумор, деяка політична сатира. Британську ми трохи знаємо, бо ми на BBC працювали. У нас є тут в Британії якісь шоу новин, там Have I Got News For You. Тобто теж якісь абсурдні політичні ситуації, абсурдні новини обговорюються. Була колись програма, яка, здається, зараз повертається, де були ляльки. Ляльки, ну така вона була більш гостро сатирична і багато критикували, зрештою її закрили. В Україні, в принципі, ну, якщо говорити про політичну сатиру, напевно, крім вас нікого і немає, так? Бо якщо говорити про, ну, те, що робив Зеленський раніше зі своїм серіалом, чи це можна назвати саме сатирою, чи це якесь прощупування якоїсь там цільової аудиторії, тобто чи ти сам щось дивишся, чи ти знаєш когось, хто там, ну, схожий на вашу програму? Я не впевнений, що треба шукати когось схожого на нашу програму, і це не показник чогось, хоча б чогось, крім того, що є якась програма схожа на нашу. Я радію від того, що з'являються в українському гуморі в інтернеті. Це і різні стендап-клуби, і молоді стендапери, і це і різні відео, які... Ну, просто смішно, весело, прикольно про будь-що говорять. Це і моя підпільна гуманітарка, це і клятий раціоналіст, це і там, ну, стендапери, і Geek Journal. Ну, дуже багато всього є. І, ну, це мене це не обов'язково політична сатира, хоча і вона теж є. Є навіть сатира, хлопці намагаються з нас кепкувати і нас у нас шукати щось, за що, щоб з нас посміятися, я цьому дуже радію. Там є такий канал, називається «Останній капіталіст». Ось. І це прекрасно. Це прекрасно. Я дуже цьому радію, і все більше і більше. Я впевнений, що багато є контенту і відео, чи каналів якихось в Інстаграмі, які, про які я не знаю, і які теж круті, і заслуговують на увагу, і це дуже кльово. Ми зараз спробуємо вивести в прямий ефір питання вже від наших слухачів. Я сподіваюся, що хтось вже у нас є, чи нема ще нікого. Ще нікого немає. Я помічаю... Я бачив, вже багато є питань, можемо по них дивитися, якщо... Намагаємося їх просто, щоб люди приєдналися на відео і ці самі ці питання поставили. Я помічаю різницю, що молоді стендапери ці і гумористи, ну, мені набагато більше зрозумілі, ніж такі старі чи старшого покоління. Те, що з КВНу походить, я вже трохи мені тяжко це сприймати. І, можливо, це пов'язано з якоюсь, ну, у нас називається словом політкоректність, і дехто цю політкоректність критикує, як і на Заході, а в Україні так взагалі. А дехто вже так звик до того, що всі люди рівні і не треба один одного ображати, але все одно якийсь шукати гумор у цьому, що вже зараз навіть важко дивитися якісь там ці анекдоти про те, що треба сміятися з якихось жінок.
Ну, ми про це поговоримо за хвилину, бо я таки хочу цей. Але зараз є Наталія. У нас є запитання від нашої слухачки Наталії Рябінської, і вона готова вийти з ним до нас в ефір. Слухаю, привіт, Наталю. Привіт, Майкле. Я просто, у мене абсолютно такий науковий інтерес. Я зробила дослідження. Аналізи перешлю завтра. Я зробила дослідження вечірнього кварталу і навіть опублікувала цю статтю в журналі американському. Ну, тобто, завжди, коли порівнюють гумористичні програми, то все просто вставляються такі, ну, такі от. Звісно, не вечірній квартал, тому що основні студії в Америці є зроблені, але такі речі, які особистісні жарти щодо політики вживають, да? Mm-hmm. Представляється The Late Show або The Late Night Show. І я пам'ятаю, що ти пробував щось такого зробити, не пішло. А якщо ширше сказати, чому в Україні таких програм нема, може не треба, але чому не з'явилися і що цьому заважає? Я не наберусь сміливості говорити за всю Україну, чому в Україні таких програм немає, важко мені сказати. Наш досвід показав, що все ж таки для нас це все ще не індустрія. Для нас це швидше якась така є команда людей, які вміють це робити, готові цьому приділяти час, воно робиться. Просто зібрати професіоналів з ринку на такий проект. Немає вільних професіоналів, які би готові тут робити. І я це говорю не тільки, що я такий хороший, а от не вийшло з командою. Ні. Так само до мене є претензії, як до ведучого такого формату, як про який ви говорите, Late Night Show, де гості, ось і все інше. Так само ще, там, наприклад, ми обговорювали те, що не кожна людина готова ставитися до себе з гумором. А, власне, такі формати передбачають, що гість готовий десь навіть вийти за рамки свого звичного образу. Ось так само дуже багато цей формат тримається на акторах. На акторах, які приходять в гості. Тобто зірки світового масштабу, які приходять в гості і беруть участь, і дуркують. Ну, якщо так дуже цей. На жаль, ну, у нас цього немає. Ось, зірок світового масштабу, які приходять до нас в гості. Ось, і тому десь на цьому, напевно, тримається цей формат. Це яскравий ведучий, це хороші гості, відомі, на яких приємно дивитися. І їхня хімія, їхнє дуркування і готовність робити божевільні речі. І команда, яка готова це все зорганізувати, прописати, придумати, написати. І тобто це багато в чому, ніби то і такі очевидні речі. Беремо ведучого, беремо команду, беремо гостей. Окей, але воно ще має бути разом все подружитися, і тоді з'являється хороший продукт. Ось, ну, так мені здається. А дивилися би, які у тебе відчуття? Я? Чи глядач готовий? От це так само експеримент. Невідомо. Багато, ну, є випадки, коли, здавалося б, все зробили по книжці правильно, мають дивитися, не дивляться. А з іншого боку, з протилежного боку, є випадки, коли все зробили не як по книжці. Протилежний бік від по книжки, чомусь дивляться. Тому просто пробувати ось і все. Ну, не просто пробувати, це ризик, звичайно, що треба пробувати. Чи, ну, важко мені. Можливо, хтось би зробив прогноз. Ну, я не можу зробити прогноз, я не є в тому фахівець. Дуже-дуже-дуже дякую. Майкл, до речі, дякуємо Наталю за питання. До речі... Вибачте, секунду, там цей... Какати. Чекайте, вибачте. А, все добре. Це дуже важливо. Відбувається без мене. Процес добре. Я з вами знову. Да, ну це важливо. Ми говорили про генезу. Я таке знайшла розумне слово, яке сказати. Генезу. Це щойно підняло в кілька разів рівень інтелектуальності нашої дискусії. І знищила повністю аудиторію. Всі пішли спати. Опа, чекай, бо я не знаю, чи я тут. Наприкінці 80-х, 90-х у нас була, ну, гумор весь був політичний. Там наприкінці Радянського Союзу, крім політичних анекдотів, нічого не існувало взагалі. Потім в 90-х, ну, це теж були якісь безкінечні розмови про
те, що депутати їдять дешеву червону ікру і там все ці якісь... А зараз в ваших програмах дивишся і дивишся якісь, ну, не політичні, а просто якісь гуморні моменти, і соціальні моменти, як той таки там стосунок, ну, якась повага до жінки і так далі, але якісь просто звичайне таке гумористичне, ні про що, воно не те, що ні про що, воно все про стан суспільства. І ми дійдемо в цій програмі ще до питання про свиню як відвічну годувальницю українського народу. Але є уже якийсь простір зітхнути, трохи політику відкласти і про щось іще поговорити, так? І як ти кажеш, що на це є попит? Ну, там ми бачимо, що багатьом людям цікаво не тільки про політику, а більше, власне, не про політику. Все, що відбувається не в політиці. У нас є достатньо багато подій зараз і в культурі, і в стосунках між людьми, і соціальна якась сфера, де немає місця політиці, а є місце, ну, стосункам людей, відповідальності, виконання якісно своєї роботи або розвагам, лише чомусь іншому. І це, ну, ми бачимо, що, ну, і потроху, напевно, самі ми розуміємо, що політика – це тільки частина, невеличка частина нашого життя і того, що робить наше життя комфортним чи дискомфортним. А набагато більше впливає на якість нашого життя дещо інші речі, і, власне, на нього навіть впливаємо ми з власною позицією більше, ніж якісь політики навіть місцевого рівня. Ну, так, напевно, це здоровий такий, здоровий процес і здоровіша ситуація, коли ця політика не займає 100%. І зараз ми поговоримо, ну, майже про політику, але насправді зовсім ні. У нас є Юрій Юзвак з нами на зв'язку, якого цікавить питання матюків у стендапах сучасних українських гумористів. Mm-hmm. Я так розумію, що пану Юрію не подобаються матюки, і він хоче, щоб ви провели розмову, щоб ви з командою дужки гривні і поділити всіх на нуль, прийшли і розповіли, як не треба матюкатися, чи як треба, можливо. Пане Юрію. Пан Юрій тут. Є тут. З нами є. Спитайте. Значить, дуже тішуся з того, що ви робите. Завжди бавить ваша програма, завжди чекаю на ті вихідні. Але всі ваші райтери, спічери, та, боже мій, зайти на їхні лінки, подивитися. Хотів би з дитиною, хотів би з жінкою це все дивитися, та, хотів не ходіть. Їм розказати, ну невже в клубасіках, десь по Києву, десь по Львову, треба отак кожне друге-третє слово. Невже їм то вуха не ріже? Невже публіка сидить в залі і просто тішиться тим? Ну, я розумію, одному там пописку дали, другому десь там казали, по кабіні настукали. Ну, невже Саша Барон Коен, типу, так само себе веде, правильно? Ну, невже це все через F, через мат, інакше зв'язку не буде? Як ви до того ставитесь? Я ставлюсь до того так, що я коли говорю зараз з вами, я не матюкаюся. Правильно. Воно, коли виходить в ефір, коли воно робиться для Ютуба, це воно нормально, да. Коли є лінки, посилання, коли пару програм назад я висилаю тут у нас в Лондоні, висилаю всім своїм знайомим оці їхні стендапи, потім доїжджаю додому, сам починаю дивитися і починають вуха закручуватись через п'яту хвилину. Ну, на п'ять, на десяту хвилині. Чекайте, давайте поговоримо. Тут питання ж не в тому, що вони матюкаються, а в тому, що ви шерите щось, не подивившись. Власне, так фейки і поширюються. Люди дивляться, вони... заголовок і поширюють. Так не можна робити, пане Юрію. Ніколи так не робіть. Але я не можу цензурувати те, що вони є, правильно? Не треба цензурувати. Ви просто дивитесь, матюкається. Що, нікому тебе не покажу? І йому ж буде гірше. Тому що, напишіть йому в коментарях, хотів тебе скинути друзям. В мене 500 друзів. А скинув би, в тебе було би плюс 500 переглядів, тобто було би 2500 переглядів. А так буде 2000, тому що ти матюкаєшся. Він має відчувати відповідальність і наслідок за те, що він матюкається. Вірите в те, що не кожен із них читає коменти, або не завжди прилітає тобі відповідь? Я впевнений в тому, якщо ти напишеш. Хочеш бути активним. Я впевнений в тому, що якщо людина хоче досягти успіху і мати більше переглядів, то вона мусить читати коменти і бачити, як аудиторія реагує на її контент, на неї. Якщо людина це не робить,
то в неї досить мало шансів на успіх є. І тому, якщо ви хочете, якщо людина не відповідає на ваші коменти і не читає їх, будьте впевнені, що через деякий час вона не буде знати, що робити. І тому сама загнеться. А натомість, якщо ви пишете і вона їх читає, це означає, що вона на правильному шляху, тому що це швидше за все шлях аналізу помилок. То файно, що є шлях, правда, ви все рівно мусите нам пообіцяти, що ви з тими, хоча б яким ви працюєте пліч-опліч кожного дня, ви хоча б їм нагадаєте перед тим, як ви вийдете в ефір в наступну неділю, хлопаки, а може такого типу Юрка десь з Лондона попросив нас, ну, не материти, не загажувати ефір, і щоб то було приємно для всієї публіки, не тільки в Канаді, не тільки в Австралії, не тільки тим малим, яким зараз 5-7 років. Пане Юрію, а де ви кажете, що ви в Лондоні живете, так? Так. А яка адреса? Скиньте, будь ласка. Адресу у лічку. Ви скажіть, а в Лондоні ви знаєте якихось коміків, стендаперів, які не матюкаються? Я знаю одного, взагалі на всю Британію, комедіанта, який не матюкається. Ні. Хто це? Майкл Макінтайр. Більше я не можу згадати жодного. Може, ви згадаєте більше? Джейсон Мамфорд, він теж не сильно матюкається. Все, зрештою... Саша Барон Коен, він теж в ефірі багато не несе. В нього, Єгор якщо Шатайло є, теж не сильно матюкається. Ну, Єгор Шатайло теж не сильно матюкається. Ой, Дмитро Шатайло, от з нього і почалося Єгор, все. Єгор. Все після того, як йому дали тягла, і він ще й тим хвалився. От йому дали тягла, він хвалиться, що йому дали тягла. Після того він перейшов на українську мову. Він перед тим перейшов. Але він в стендапі хвалиться, що із-за чого він перейшов. От якби йому не дали тягла, він би ще може десь там розказував щось типу москальською чи не нашою, чи псячою, якою би вона не була. Він казав про те, що я давно вже перейшов на українську. Вибачте, я закінчу це. Він давно перейшов на українську мову, і він навпаки дивувався, що я перейшов на українську мову. Чого ви мене б'єте? За що? Я жартую українською мовою. Ну, ще одне можна, це... поки я тут. У нас вже є наступний. Дуже дякуємо, пане Юрію. Ну, на цю тему я просто знаю, що на цю тему можна говорити просто безкінечно і ніколи не закінчити, а не дай Бог ще почати обговорювати український правопис, то все, вже до питання сатири, гумору не повернемося просто ніколи. Дуже турбує питання це багатьох, це правда? Ну, воно турбує, і не знаю, чи ти пам'ятаєш, у нас на BBC найбільший був, як би це цензурно сказати, найбільша дискусія на форумі була з приводу того, як писати «ноу-хау» чи «нов-гав». Я придумала цей заголовок просто як провокацію трохи, і я не могла повірити, скільки народ просто емоційно писав про це «гав» чи «хау». Воно могло закінчитися, воно побило всі рекорди. Але у нас є Біденко, яка хоче спитати про провали українських медіа, якісь проблеми і проблеми українських медіа. О, Юлія, будь ласка, ваше питання. Доброго дня, шановний пане Романе. Я вам дуже вдячна за те, що ви робите, зокрема у викладанні курсу медіа та політика. Я часто використовую ваші телепрограми, особливо більш таких попередніх років, ніж зараз, тому що ви тоді багато так сатирично ставилися і критично ставилися до українських медіа, зокрема, лінчували їх за порушення... Лінчував? Ну, так, з гумором, за порушення стандартів, за використання дуже банальних тем, за недотримання балансу і за використання стереотипів. І за це вам дуже велика дяка. А як ви думаєте зараз, коли вже людина з шоу-бізнесу, з медіа стала президентом, які проблеми зараз є у українських медіа і як вони пов'язані з проблемами української політики? От хотілося спитати про три найбільші, скажімо так, професійні проблеми медіа в Україні. Чи вони несерйозно ставляться до стандартів, чи вони навпаки дуже серйозно ставляться до того, що не заслуговує, можливо, такої уваги чи такого висвітлення? Дякую. Дякую за запитання. На жаль, я не зможу точно сказати, що те, що я скажу, це три найбільші проблеми. Тому що, напевно, треба мені потрібно більше часу, щоб, ну, щоб зрозуміти, викликати проблеми, подивитись на них, та, напевно, три найбільші оці. Я точно розумію, що є проблема, як мені здається, це проблема з розумінням, що таке факт. Тому що я
мені траплялись ситуації, коли журналісти в матеріалі писали приблизно такий текст. Ми не можемо точно розуміти, про що, знати, про що вони говорили, але, ймовірно, вони говорили про ось це. Ну, тобто, і це досить серйозні видання. І, тобто, розуміння того, що я працюю тільки з фактами, і я пишу тільки фактами, його немає. Тобто, воно його немає, не то, що немає в журналістиці. Іноді воно зникає, і потім знову з'являється. І це, як на мене, досить велика проблема. І для мене вона ключова, і чи можна говорити, чи є ще якісь, точно є, але мені зараз важко сказати. Ще, напевно, що треба більше часу. Я, вибачте, чесно, мені так важко зараз просто зібрати їх з голови, витягнути. Мабуть, треба. Маніпуляції. Ще от це я собі згадав. У мене навіть є окрема папочка. Зараз я її от відкрию. Там є в мене дві папочки. Маніпуляції і тупі сюжети. Так. Маніпуляції, заголовки. Ось це дуже величезна проблема. Заголовку пишемо просто речі, які для того, щоб просто люди клікнули цей заголовок, він дуже надто емоційні заголовки, це проблема. Воно є. Тобто такі маніпуляції. Далі і тупі сюжети. От, наприклад, зараз дивимося. У нас в Британії теж є такі видання, які славляться заголовками, різні там Daily Mail, коли заголовок не відповідає суті самої новини, все там може зовсім не так, але бувають такі проблеми і в західній. Ну, тобто це не є проблема української преси, це проблема медіа, в принципі. Тобто вона, в нас немає чогось ексклюзивного, це ті самі виклики, з якими стикаються всі інші медіа. Тобто ти напишеш яскравий емоційний заголовок, тебе більше клікнуть, от, тому що людям це потрібно. Ти посадиш людину, яка приваблива фізичними параметрами, чи жінку, чи чоловіка, яка буде говорити ось таким тоном: у Львові семеро напало на 10, їх просто розірвало. Давайте вже подивимося на це криваве побоїще, яке, на жаль, ми змушені заблурити, бо у нас можуть позбавити ліцензії. Але я вам все опишу. Тут відірвав руку, тут поламав носа. Ну, тобто, це і є проблема. Це всі медіа, весь світ таки зараз стикається. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб ми, медіа, середовище журналістське, щоб ми були достатньо кваліфіковані, щоб давати відповідь на якісь сучасні виклики, які вже не сучасні насправді, але відповіді на них все одно ще немає якоїсь однозначної, на яку всі зійдуться. Це, наприклад, баланс думок, які всі спершу плекали як цінність, яку неможливо, без якої неможливо, а потім, користуючись дотриманням всіх медіа балансу думок, Британія раптом виходить з Євросоюзу, тому що всі медіа дають однаковий час і тим, хто за Брексит і проти. Трамп раптом стає президентом, тому що, і цей баланс думок ти раптом ставиш перед питанням, чи маю я давати однаковий час над тим, хто вважає, що Земля кругла, і тим, хто вважає, що Земля пласка. Тому що з точки зору балансу думок, так. Тому що баланс думок 50% ефірного часу кругла, 50% пласка. Але тоді постає друге питання. А може журналіст включить власний глузд і не дасть слова тому, хто вважає, що Земля пласка, або тому, хто вважає, що Землі не існує, або тому, хто вважає ще якусь бздуру. Вакцина призводить до аутизму, і оце ще я дуже люблю таку. Або не існує. Тобто, і тут ми приходимо на ще одне питання, яке Світлана згадала, це причинно-наслідковий зв'язок, тому що дуже часто ми хронологічний зв'язок, сталося одне, а потім друге, плутаємо з причинно-наслідковим.
Ось, і це теж питання. Тобто, в принципі, ми в нас є той самий виклик, що всюди в світі. Хто казав розумних, це здоровий глузд. Хто казав, розумних слів не будемо використовувати. Вибачте, я бачу, пішли відписки. Дуже вам вдячна, дуже слушна думка. Будь ласка, вдячна. Будь ласка. Дякуємо, Юлія. У нас вже є наступне, наступне запитання від Марини Песенті, теж нашої колеги, колишньої з BBC, а в минулому ще й директора Українського інституту, знову зібралися свої. Марина, будь ласка. Ну, власне, моє питання стосується того, що в Україні існують різні шоу гумористичні, і в мене іноді складається враження, що вони орієнтовані на різні типи українців, так би мовити, різні ідентичності українців. Скажімо, 95-й квартал, таке враження, що більше орієнтоване на російськомовних українців, можна сказати, такого малоросійського типу. Ну, можливо, я якби перебільшую. А тоді, якщо варіати, більше орієнтовано на україномовних, можливо, на мешканців Галичини. Принаймні, я так дивлюся, та аудиторія, яка у Лондоні ходить на ці шоу, то це переважно галичани. Можна також відзначити, є шоу Ореста Лютого про лагідну українізацію, яке нібито теж орієнтовано більше на таких проукраїнських, україномовних українців. Чи ви бачите, якби свідомо, що різні українські гумористи орієнтуються на такі різні типи ідентичності? І чи, може, в цьому і полягає наша проблема, що ми не можемо об'єднати нашу ідентичність, щоб якби ті самі жарти і той самий тип гумору був однаково спрацьовував для всіх українців? Я, чесно кажучи, не знаю, що це проблема. Тобто, можливо, воно так просто і є. І це, в принципі, так і відбувається. Хтось вибирає, або хтось є представником певної спільноти, і він працює на цю спільноту, тому що для того, щоб зробити популярний контент для певних людей, ти маєш знати їх добре. Кого ти краще знаєш, ніж самого себе. І тому, користуючись таким, я роблю для тих, хто схожий на мене. Ось. Чи відповідає контент тим соціальним групам, той, який ви назвали контент тим соціальним групам, які ви назвали, я не знаю, ну, треба далі дивитися. Але знову ж таки, це не є, я не думаю, що це не є проблемою. Погоджуюсь з вами в тому, що якщо би був якийсь контент, який є зрозумілий всім на території України і, наприклад, за територією України, це було би досить хорошим об'єднавчим моментом для багатьох, але штучно його створити, я не знаю, чи це можливо. Я вважаю, що чим більше ми будемо жартувати один про одного, навіть якщо групки будуть одні жартувати про малоросів, інші будуть жартувати про галичан, тим швидше ми перезнайомимось один з одним. Тому що рано чи пізно ми вийдемо в фінал. В фіналі зійдуться двоє. Ось, тобто там ті, кого ви назвали, переможуть, там стануть популярнішими за ще когось, ті за ще когось. І потім в кінці кінців ми будемо мати дві найпопулярніші програми. Результатом їхнього змагання стане переможець, який буде найсильнішим в Україні і буде мати найбільшу аудиторію. І це і буде оцим об'єднавчим моментом. Він і буде, я так сподіваюся, в ідеальному світі мати. Але я не бачу в цьому проблеми, навіть якщо такого не станеться, і кожен далі буде мати свою аудиторію. Ну, це нічого страшного в цьому немає. Але питання, що нас всіх об'єднує, що нас всіх українців тримає вкупі, це дуже важливе питання, і відповіді на нього я зараз не маю. І мені здається, що мало хто має. Кінематограф багато в цьому напрямку робить, і він багато в чому стає об'єднавчим, але знову ж таки він стає тільки для тих, хто подивився це кіно. Але українське кіно зараз багато росте дуже сильно, швидко, і з'являються дуже кльові фільми, я радію, тому що воно об'єднує. Ще щось, що так прямо об'єднує нас всіх, ну такого немає. Майкле, а от не можу не запитати, під час минулих виборів президента, де переможцем став комік пан Зеленський, президент Зеленський, про що багато ми говорили і всі знають, ваша позиція була
Більш нейтральною. Тобто ви, на відміну від багатьох американських комедійних ток-шоу, про які ми сьогодні вже згадували, де ну, практично всі вони зайняли різко ліберальну позицію, антитрампівську, і говорили про одну політику, і самі просто себе вже виснажили від цього. Ви б зайняли позицію такого ніби іронічного спостерігача. І Фейсбуку з цього приводу, звичайно ж, відбувся, як це сказати, тому що нас дивляться, мабуть... Срач. Так. Пан Юрій нас ще дивиться, пан Юрій, вибачте. Я для пана Юрія намагалась підібрати слово, але щось не підібрала. От, відбувся фейсбучний срач, вибачте, будь ласка, пане Юрію. Як це все ви прокоментуєте? Зараз уже минуло півтора роки. Чи ви б так само дивилися на це все, як спостерігач, як, ну, якби описати явище, його назвати, чи кинулись би там десь в бій в якийсь момент, чи це просто ваша філософія просто показувати, підносити зеркало і показувати, а не з шашки на голову кидатися? Якщо я правильно зрозумів ваше запитання, то я займаю ту саму позицію, яку я займав раніше. Ось ситуація з виборами попередніми Порошенко і Зеленський не дорівнює ситуації в Америці. Трамп, коли там з Клінтон змагалися, або Трамп і Байден. Ось і тому, ну я правильно пам'ятаю, Трамп з Клінтон змагалися взагалі? З Хіларі Клінтон вони? Слухайте, на попередніх виборах. Та з Клінтон, от ви запитали, я сама не могла задати. Вже коронавірусу здається, що життя до нього не було взагалі. Так. Тобто це не та сама ситуація. Але я так само розумію прихильників Порошенка. Ну, тому що вони вірять в свого лідера. Вони вважають, що він є рятівником України. І ну, він справді багато всього зробив для України під час своєї каденції. Я просто нагадую, хочеться мені пам'ятати про те, що і щоб всі пам'ятали про те, що політики це не дорівнює хороша людина. Ну, так не є. Навіть коли він щось хороше робить, це не означає, що він став хорошою людиною. І так само, коли політик робить щось погане, це не означає, що він погана людина. Ми робимо вибір на основі того, що він зробив хорошого і що зробив поганого, або не зробив хорошого, маючи такі повноваження або можливості. Ось як я роблю вибір. І те, що ми не хвалили Порошенка і не говорили, що це рятівник України і все інше, а займали нейтральну позицію, це і є робота журналіста. Це і є робота... Так багато хто сказав, що ми редакцію подумали і вирішили, що ми за кандидата номер один. Це так само їхнє право. Ми вирішили, що ми будемо над цією дуеллю. В питанні українських внутрішніх справ ми продовжуємо бути над сутичкою. В питанні, наприклад, україно-російських стосунків ми однозначно проти Росії зараз. Тому що Росія на нас напала. Росія – це ворог, вона почала війну, вона вбиває наших людей, і ми воюємо з нею так, як ми можемо. Ось. Ну, тому тут так би все однозначно. В питанні внутрішніх стосунків я не готовий займати позицію якусь «я за цього» чи «я за цього». У нас є таке трохи споріднене питання від анонімного учасника чи учасниці. Я хочу спочатку до цього учасника чи учасниці звернутися з питанням, власне. Нам дуже цікаво, чи ви чоловічої статі, чи жіночої статі, чи якоїсь іще статі, бо ви часто з'являєтеся, а ми навіть нічого про вас не знаємо. Ви можете там написати, бо нам просто самим цікаво. А до Майкла питання уже від цього анонімного учасника чи учасниці. Чи виникали у вас проблеми та загрози від вашої журналістської діяльності з боку українського істеблішменту? Наскільки ви відчуваєте себе вільним у вашій діяльності? А чому питання тільки про український істеблішмент? Якщо є загрози чи погрози з іншого боку? Від кого є погрози? Приходили пацани до вас розмовляти? Ні разу. Ніколи не було в мене особисто, ніколи не було дискусії, навіть жорсткі в інтернеті, звичайно, що бували. В мене, до мене ніколи не приходили з якимись чи погрозами. Ні, було від Шарія. От від тих, хто називав себе прихильниками Шарія. Це єдиний бік, який
було, я навіть не знаю, чи це насправді від його прихильників. Там було досить неприємно, але воно, ну, як в інтернеті. Ну, типа, ми зараз тут зберемося, 20 нас чоловік, скажи, де ти є, ми приїдемо з тобою, розберемося. Добре, гарного дня, хлопці. Ну, тобто, але це, ну, тобто, от погроз реальних, які можна сприйняти за реальні, не було жодного разу. Власне, як на мене, це причина в тому, що ми якраз зберігаємо цю нейтральність. Ми ніколи не давали причини вважати, що ми граємо за якийсь табір. Політичний, економічний, бізнесовий чи ще якийсь. Ми в Україні дуже нейтральні. Нейтральні в плані не в тому, що ми не займаємо жодну позицію. Навпаки, ми досить чітко артикулюємо свою позицію майже в кожній програмі. Ось. А власне, ми не належимо, нас ніхто не може звинуватити, що ми граємо якийсь табір. І тому ми з цього боку, наприклад, не можемо виходити на жодному з великих каналів, тому що ми досить невигідний є партнер для них. Тому що ми можемо в якийсь момент взяти і сильно покритикувати власника каналу, просто заряджати. Можеш користуватися. Ось, чи керівництво, чи ще якась біда. І мені здається, що все ж таки тому, що ну і тому немає якихось непорозумінь чи бажання нас приструнити, тому що. Є якісь, напевно, уявлення про те, що ці чуваки нейтральні, їм неможливо нікого замовити, і тому навіть коли хтось з нами не погоджується, вони знають, що немає якогось заказу чи замовлення проти них. Тобто ми свідомі того, що ми можемо помилятися, так, але ми так само, ну, от, ми ніколи не робимо свідомі помилки, ми ніколи не працюємо проти когось агресивно чи виконуємо чиїсь замовлення, ми віримо в те, що ми говоримо. Ось це такі там тези чи цінності. Коліга, мене чути взагалі? Бо я щось, як тільки почали поговорити про погрози, мене викинуло з Зуму. Романе, ти мене чуєш? Так, так, я чую тебе, добре, так, бачу. Добре. Бо я мені довелося заново зайти. У нас лишається 10 хвилин, і поки колеги шукають нашого наступного гостя чи гостю, хочу я сказати своє слово, оскільки я тут дуже вдячна вашій програмі за те, що я знаю, що в Україні відбувається. Я таким чином з'ясувала для себе багато всяких мемів. У вас ну часто йде сюжет, а там з'являється якесь і щось каже. От, і... Одним з таких відкриттів став пам'ятник свині, годівниці українського народу. Ой, мене поправляє, я не дай, сказала 10 хвилин, у нас іще 40 хвилин, так що у нас купа часу, але на свиню все-таки хотіла би дещо цей. Колеги, в нас є це відео, як я стою біля пам'ятника свині? А це пам'ятник свині. Я страшенно отримала задоволення від цього процесу, і дякую вам. Хотіла спитати, де ви берете оці всі теми, звідки взявся цей пам'ятник свині, де ви знаходите оці от маленькі штуки, які можна потім зробити з них цілий культурний такий пласт, як з цим пам'ятником? Ну, дуже багато передивляємось українського Ютубу. Ось і все. Тобто у нас є... Ну, кожен дивиться дуже багато відео за тиждень, коли ми готуємо випуск. І так ми натрапляємо на них. Це відео ми просто знайшли, тому що ми подивилися регіональний сюжет. І там він починався з того, що «А це пам'ятник свині». Ну, тобто, це дуже було інтригуюче, смішно, несподівано. І так ми це взяли. Ось, і тому, ну, тобто... Дивитись багато Ютубу, і там досить українського, і там багато всього є. Тому я впевнений в тому, що український Ютуб досить багатий і на меми, і на контент, і на програми прикольні, тому що ми багато цього всього дивимося. Ну, власне ж, про жінок хочеться запитати. Я вже намагаюся про них запитати 150 разів. Вас можна дивитися не тільки тому, що, ну, що від вас можна багато чого дізнатися, а ще й тому, що, по-перше, у вас класні жінки з тобою разом ведуть. І, по-друге, немає цих дебільних жартів про те, що про жінку там, навпаки, ви якось обстоюєте
ну, якщо політично ви не займаєте позиції активної, там, цей хороший, цей поганий, то соціально ви займаєте позицію, що якусь ліберальну, тобто не дозволяєте ні собі, ні іншим якось принижувати якусь частину населення, ну, крім жлобів, там всяких сексистів і так далі. Оце я хотіла сказати, що мені це подобається. Що ти з цього приводу можеш нам сказати? Як ви дійшли до такого життя, що у вас гендерна рівність у програмі? Ну, я би не сказав, що у нас ідеальна гендерна рівність, тому що у нас все рівно чоловіків трошки більше, ніж жінок. Ось, але ми працюємо над цим, і це питання не є упущеним, і ми не пустили його на саморозвиток чи самозанепад. Ось, ну, просто одного разу, коли ми працювали, там, думали над наступним сезоном, чи б це було під час іншого сезону, ну, коротше, ми побачили, що є питання, ну, проблема, що в нас, ну, чоловіча аудиторія, і зрозуміло, що нам треба залучати жінок, тому що, ну, ми хочемо, щоб нас дивилися чоловіки і жінки, що це жінки мають нас не дивитися. Ось, і все, і ми запросили, почали шукати когось, ну, жінок в команду, і так ми натрапили і на Ясю, і на Сашу. Ось, ну, власне, в команду не тільки там, десь, у нас і були, працювали жінки в команді. У нас режисерка Лена Кравченко, у нас звукорежисерка Настя Клімова. Вони, ну, працюють з нами від самого-самого початку. Ось, але нам потрібно було в кадр, і в кадр когось з жінок, і, власне, в написання, в сценаристи. Так ми натрапили на Ясю і на Сашу. Як, до речі, з фемінітивами ви собі даєте раду? Я, власне, звикаю до них теж завдяки вам частково, бо я ще трохи досі не звикла. Вони з'явилися вже відносно недавно. Ну, ми теж насправді не дуже звикли, але, ну, це робота над собою, це робота, і, ну, інколи проскакують нефемінітиви, але, ну, на щастя, у нас, ну, дуже хороша команда, і сценарій читається багато разів. І тому кожним разом помилки вичитуються. Хтось пропустив, інший підстрахував. Цей пропустив, третій підстрахував. І тому, ну, ну, звикли. Мені особисто, мені фемінітиви подобаються. Ось. Але так само я поважаю думку жінок, які кажуть, наприклад, там є жінки, яким не подобається фемінітив. Для них навпаки, фемінітив – це якраз не зрівняння в правах, а навпаки додавання цьому всьому процесу там якогось іншого значення, ніж просто ніж зрівняння в правах. Так, я їхала з України давненько, вже 20 років тому, з такою темою, що от журналіст – це журналіст, може бути будь-якої статі, а журналістка – це щось таке. Незрозуміло, що. Деякі жінки казали, що вони поет, а не поетеса, або актор, а не акторка. І в Америці це право жінок. Це право жінок. Ну, зрештою, діалог, от, коли ми говоримо про рівноправність, то чоловік все, що може зробити, як на мене, в цій ситуації, це сісти і послухати, що, до чого домовляться жінки. Ось і все. І це, зрештою, нормально, коли є різні голоси. Хтось за це, хтось за це. Будь ласка. Ну, тобто, не хочеш так, хочеш так, добре, на. А ти хочеш так, та будь ласка. Ну, тобто, мені не важко. Мені не важко зробити плюс одне питання. Як ви хотіли би, щоб я до вас звертався? Або я вас назвав. Адвокатка чи адвокат? Акторка чи актор? Будь ласка. Єдине, що зараз загально прийнято вживання фемінітивів. І винятками є, коли жінка каже, не вживайте щодо мене фемінітив, без проблем. Але для нас, ну, наша редакційна, ну, як ми виявляємося в це життя, це фемінітиви, це загально прийнята норма. У нас незабаром накльовується ще одне запитання від глядачки. Є в функції Q&A запитання від Сергія Повели. Ну, Сергій, я його не можу зачитати, тому що нас слухає пан Юрій, який буде на нас сердитися за таке запитання. Хочеш, то сам його постав, вийде в ефір. У нас ще є запитання, поки до нас вмикається слухачка Олена.
У нас ще запитання від Алекса. Чи вплинув на вас одноіменний сценарист Майкл Щур, який писав для великих шоу «Офіс», «Бруклін» і так далі? Він, здається, писав і для «Saturday Night Live», для великих американських, ну, таких відомих шоу. Я про нього дізнався після того, коли вже все почалося з телебаченням «Торонто». І тому мені його роботи дуже подобаються. Якщо я не помиляюсь, то він так само брав участь в створенні серіалу «Парки і зони відпочинку». Ось, а це один з моїх улюблених серіалів ever. І мені подобається його робота. Говорити про те, що він вплинув, не готовий. Ну, то, можливо, а ти якось... Ти ніколи не зв'язувався сказати привіт. Ніколи не зв'язувався. Та було б цікаво зробити хоча б селфі до Майкла Щура. Так, зробіть, це буде прикольно. Ну що, в нас вже є Олена Прокопчук, наша слухачка, яка чи глядачка, і ваша глядачка. Олено. Так, доброго дня, вітання. Постійна глядачка. І, власне, моє запитання стосується співпраці з рекламодавцями. Як вам у сатиричному такому шоу вдається співпрацювати з рекламодавцями? І чи ви самі пропонуєте їм ось ці от формати подачі реклами, чи це їхні якісь побажання? Ми, власне, стараємося робити таку рекламу, яка би гармонійно була, виглядала у нас в програмі. І тому те, що ми зараз робимо, це наша пропозиція, і як, ну, мені здається, це добре виглядає у нас в програмі, воно на своєму місці. Зараз ми трошки розвиваємо наші пропозиції для рекламодавців, і ми намагаємось робити їм ще більше давати, ми намагаємось надавати ще так само консультативні послуги щодо, ну, фактично розробляти рекламні кампанії. Ось, так само ми зараз робимо невелику, ну, як креативне агентство майже. Тобто ми пропонуємо там якісь і слогани, і меседжі, і набір слоганів для кампанії, щоб вони могли щось вибрати, набір ідей для того, які вони можуть використовувати не тільки у нас, а в принципі для своєї роботи там з візуальною рекламою, з іншими майданчиками, де вони розміщують свою рекламу. Тобто ми розвиваємось як креативне агентство фактично. Зараз мені це досить добре, ну, досить подобається, мені це дуже, дуже кльово. Ось. Так само ми пробуємо себе як ті, хто робить клієнтський досвід для рекламодавців. Тобто не тільки інтеграції ми робимо. Ми фактично проходимо шлях клієнта і потім даємо нашому рекламодавцю, партнеру звіт по тому, що ми пережили, яке, що ми відчували, наскільки нам було комфортно, і що ми вважаємо, що варто було би змінити, або навпаки, що є дуже кльове порівняно з конкурентом. Олено, а у вас є якась улюблена реклама, чи щось, що запам'яталося, чи щось вам, може, не сподобалося, чи щось вам хочеться прорекламувати самі у пана Щура? Ну, я скажу так, я сьогодні просто якраз дивилася недільний випуск телебачення «Торонто», і там була реклама, здається, Аяксу, про там боги, щось таке. І, ну, я, ну, не знаю, просто я не перший раз звертаю увагу на те, як ви подаєте свою рекламу. І, власне, тому я і запитала. А у відповідь, ну, тобто, у продовження свого запитання, я би навіть поцікавилася, чи є у вас такі наміри, тому що, ну, з вашої відповіді мені стало цікаво, чи є у вас наміри пропонувати рекламодавцям рекламні кампанії не лише на телебачення «Торонто». Тобто, ну, ваш спосіб подачі і роботи, напевно, зацікавив би? Ви маєте на увазі, ну, у нас немає інших місць, де розміщувати рекламу, крім телебачення «Торонто». У нас немає інших майданчиків. Ви не хочете ви стати рекламною агенцією і замутити? Я так розумію, вона запитує. Я зрозумів. Можливо, це один зі шляхів, один з напрямків розвитку нашої рекламної частини, перетворення на якусь креативну агенцію, рекламну агенцію, яка робить щось більше, ніж розміщення роликів інтеграції на телебачення «Торонто». З іншого боку, це, ну, то навіть в цьому напрямку є куди рости, тому що, ну, і ролики можна знімати ще краще, і
з більшою кількістю акторів і десь на локаціях або на цих на ну натурні зйомки якісь робити. Ну тобто є куди рости справді. Ну я підкажу ще кращий спосіб, щоб заробити грошей. Ви підтримуєте якусь політичну силу на виборах. Таку бажано, щоб вона була пов'язана з якоюсь секцією української економіки, і тоді вже можна йти на пенсію і жартувати вже буде не треба, і сидіти можна буде під вишною все життя. Чи все-таки ні? Чи все-таки краще взяти якусь комерційну рекламу? І... Досить одноразовий шлях. Після такого справді треба йти на пенсію. І не виходити більше на вулицю, зміняти зовнішність і говорити... що все, про що я говорив, це було неправда. Та. Тому це не мій шлях. Ну, принаймні, поки що. Може, звичайно, я збожеволію і поміняю свою думку. Всяке траплялося в українській журналістиці. І, це правда. І потім без сорому народ ходив, і нічого страшного з ними не траплялося. І підтримували наступну політичну силу. Але є така підозра, що ви не з тієї категорії. Я сподіваюся. У нас є питання від Дмитра Блінкова, якого ми не змогли на відео знайти, але він запитує про до нас, як журналістів, в нього питання. Які принципи висвітлення новин, у тому числі на BBC? Ти вже заторкнув питання оцього балансу. Баланс, коли його вигадували на BBC, це повинен бути був баланс, який давав би всім політичним силам якесь слово. Тобто не можна було опозиції заткнути рота повністю, вони теж мали мати якийсь час, щоб виборець там, чи просто громадянин, чи громадянка, і всі, хто не підпадає під ці дві категорії, могли взяти і зробити якийсь усвідомлений вибір, свій політичний чи соціальний. А вже коли я туди прийшла, чесно кажучи, це було трохи механічно. От є така точка зору, є така точка зору. І ми їм дамо справді, тут буде аудиторія, і хай вони сперечаються. Навіть в тих питаннях, коли ну, не було іншої точки зору, наприклад, хотіли знайти російськомовного чи англомовного прихильника Януковича в Києві на початку 2014 року, чи була з якоюсь західною освітою і нормальними словами міг чи могла аргументувати свою позицію. І дуже важко було пояснити, що нема таких. Якщо вони існують, вони не англомовні, вони не з такої освіти, ну нема. І це було важко пояснити. От, це я свої 3 копійки сказала. Я думаю, що це, ну, Баланс має бути справді, але не такий механічний. Але новини справді в Україні і в Британії зовсім різні. Коли був імпічмент Трампа, весь західний світ знав, що це імпічмент, перший імпічмент, що цей імпічмент відбувається через Україну, через його розмову з Зеленським, через цей тиск з вимогою знайти компромат на свого політичного суперника на майбутніх виборах. Всі це знали, обговорювали, знали там якісь деталі про Україну. В Україні кого не запитай про це, що ви про це думаєте? Там ми нічого не знаємо. Дивишся українські новини, ну а новини ж там про те, ну десь там згоріла хата, а десь 3 хати, а десь якісь сталося жахіття, а десь іще щось там. І новини такі дуже... дуже віддалені від оцих великих тем, мені здається. І починаєш дивитися новини по українському телевізору, нічого не зрозуміло під кінець програми, що ж відбулося, власне, в країні. Це такі були мої спостереження від останніх кількох візитів, що ну, важко зрозуміти, що відбувається, подивившись новини. Яка точка зору у Майкла Щура на це питання? Питання, які принципи висвітлення новин, в тому числі на BBC? Ну... принципи, це називається журналістські стандарти. Ну, їх вони є у вільному доступі, їх можна почати там, в тому числі там відокремлення фактів від думок, це джерела інформації. Ну, я зараз не писати 7 чи 9, не пригадую. Ось. Ну, я погоджуюсь, що дуже часто, коли дивишся новини, тебе немає картинки дня. Ну, тому що зрештою новини і не ставлять собі за мету показати картинку дня. Новини ставлять собі за мету не провалити рейтинги. Ось і все. І чому так, я не знаю. Вибачте, там мене в туалет викликають. Я вимкну мікрофон на нас. Добре, поки Майкл займається важливими справами, Дмитро питає, чи можна з відео. Можна з відео, Дмитре, десь... колеги з вами зв'язуються і намагаються вас вивести
І можна ваше друге запитання теж. Ну, а поки що нагадаю, що Український інститут – це благодійна організація, яка існує на кошти тих, хто на неї жертвує. І ми сильно закликаємо всіх пожертвувати на потреби нашого розвитку. Десь, напевно, в чаті є лінк, як це можна зробити. Ну і, власне, Олеся говорила про це на початку, і я думаю, що скаже в кінці. А ми говоримо сьогодні з Майклом Щуром, він же Роман Вінтонів, українським журналістом, телеведучим, сценаристом і автором кількох програм, які можна подивитися на YouTube, які ми регулярно дивимося. Наша аудиторія переважно складається з українців, які живуть за межами України, хоча ми дуже хочемо, щоб в Україні нас теж більше людей знало. У нас є зараз нові схеми, можна вступити в кількість друзів інституту, можна стати бенефактором інституту, це для бізнесів пакети. Ці є всі дані на вебсайті Українського інституту в Лондоні. Просимо всіх почитати і задуматися про те, щоб стати офіційно нашим другом або партнером. В чаті лінк колеги зараз зашерили. Ну, власне, ще хочу додати, що це наша чи не перша спроба зробити вебінар українською мовою. Нам дуже цікаво ваші відгуки на цю тему. Сподіваюся, що ми почуємо, як ви це сприйняли. У нас були спроби зробити двома мовами з перекладом. В основному Український інститут Лондон робить програми англійською мовою і хоче популяризувати Україну, її культуру і провести відверті дебати на якісь важливі теми, з яких і західна неукраїномовна аудиторія могла би дізнатися більше про Україну. Ну, а в нас вже є Дмитро, але немає Майкла. Майкл пішов займатися важливими справами, якими ми всі зрозуміли, що під час пандемії, звичайно, коли є... О, а ось і Майкл. Я тут. Коли є в тебе оце так званий баланс між роботою і життям, ми це раніше якось... Це все таке було теоретичне, академічне, що таке баланс між роботою і життям. А зараз баланс між роботою і життям дуже конкретних набирає образів. От треба на горшок, не треба на горшок. Хоч там 150 вебінарів, але ці потреби не чекають, звичайно. У нас є Дмитро, який запитував нас про принципи новин, а зараз у нього ще одне запитання є. Пане Дмитре, будь ласка. Мене чути? Так. Чудово. По-перше, дякую, що ви мене запросили. От, я підготував питання, я його записав, бо для мене було важливо запитати у журналістів ці речі, бо вони мене непокоїть. Я як людина, яка не зв'язана з журналістикою, але зв'язана з логікою та мисленням. Я програміст. Також я маю козацьке коріння, тому я досить свободолюбивий. І певні речі, певні філософські і логічні протиріччя мене непокоїть, які я бачу у сучасному корпоративному медіапросторі, з моєї точки зору. Ну, можливо, я помиляюсь, саме через це я запитую у вас це питання. Ну, наприклад, от я читаю BBC щодня, і я бачу, як на мене, певні протиріччя. От, тобто, не дивлячись на стандарти про об'єктивність і імпаршіаліті, я бачу, що BBC, ну і, можливо, деякі інші медіа, агресивно педалюють певні теми без якогось обговорення і без іншої сторони, яка б могла ці теми аргументувати. Що ви маєте на увазі конкретно? Які теми? Зараз чекайте, зараз ми про це BBC. От. Давайте про BBC нам розкажіть. Ну, можливо, я помиляюсь, скажімо. По-перше, пане Дмитре, якийсь приклад, так, щоб ми зрозуміли, про що йдеться. Бо... Я зараз закінчу своє питання. Це BLM, потім політкоректність, фемінізм. Ну і, наприклад, фемінізм про нерівність чоловіків і жінок. І підтвердженням цієї неоднозначності є інтерв'ю Кеті Ньюман і Джордана Пітерсона на 4-му каналі, яке набрало 29 мільйонів переглядів, в якому вони дискутували про pay gap, gender pay gap.
От 29 мільйонів переглядів, як на мене, свідчить про яскраву неоднозначність цих питань. Але, як на мене, BBC зайняло дуже однозначну позицію, не дивлячись на те, що воно фінансується з публічних, ну, тобто всенародних фондів. Також... Так, а яку позицію, пане Дмитре? То, ну, як на мене... Вони за що? За те, щоб ну, жінкам і чоловікам платили різні суми чи однакові суми? Що сказало BBC? Моя позиція – це платити людині по її внеску, а не створювати квоти для того, щоб жінок стало більше, наприклад. Я, ну, а BBC що сказала? BBC нічого не сказала. BBC досить активно промоутить тему гендерної рівності і фемінізму. Але я не бачу іншої сторони цього. Цієї теми. Я не бачу, не знаю. Розумієте, Дмитре, дивіться, я розумію, про що ви, і я читав про цю дискусію, я навіть читав, дивився уривки цього інтерв'ю. І я з Джорданом Пітерсом нам дуже важко не погодитись, розумієте? І тут те, що він говорить, абсолютно логічні речі. Ось. Але прикол ось в чому. Ми з вами, чоловіки, із Джорданом, якщо би те саме, що говорить Джордан Пітерсон, або те саме, що говорите ви, говорила жінка, я би, чесно кажучи, ну, я би вітав це, я би радів. Але нам просто з вами говорити, тому що ми чоловіки, простіше. У нас немає пейгепу. Пейгеп є, тільки ми на більшій його частині. У нас немає історії про те, що ми другий номер. Ну, коротше, нам простіше говорити. І навіть коли здається, що... це така моя позиція особиста. І як я до цього йшов? І навіть якщо мені здається, що немає порушення прав, і що жінка все вигадує, я віддаю перевагу вислухати все одно те, що вона говорить. Тому що є в мене особисто, не всіх чоловіків, а в мене, є якийсь такий автоматичний сексизм, який не навмисний. Я не хочу бути сексистом, я не хочу нікого принижувати, але він просто є. І мій улюблений приклад з мого особистого життя. Є такі, якщо ви водите, або можливо бачите, є такі шлагбауми на паркувальних майданчиках. Коли ти під'їжджаєш до шлагбаума, натискаєш кнопочку, тобі видруковується чек, його береш, шлагбаум піднімається, заїжджаєш. Завдання під'їхати достатньо близько, щоб з машини не вилазити. Ну, тобто, під'їхав, скло опустив, тиснув, забрав, поїхав. Я стою в черзі третім чи четвертим перед цим шлагбаумом і стою достатньо довго, то я бачу, що водій, який перший, який зараз має тицяти пальцем, він під'їхав досить далеко, щоб не достати рукою, але досить близько, щоб не змогти просто вийти з машини і це зробити. Ну, коротше, от така якась бігатня там. І що я бачу? Я думаю, це, напевно, жінка. Виходить, жінка. Я такий, ха-ха-ха, жінка! Ось. І вона в тій моїй голові так стала не тому, що вона погана водійка, не тому, що вона не навчилася їздити, або не тому, що чомусь не змогла, а тому, що вона жінка. Оце є оцей ненавмисний сексизм. Коли я не хотів зробити їй неприємно чи ще щось, я відношу себе до свідомої частини, але я зв'язав помилку зі статтю. Коли чоловік робить те саме, а я робив це саме багато разів, так само, поки не навчився, і чоловіки продовжують це робити. Коли чоловік так робить, я кажу дебіл, або ідіот, або, не знаю, тупак, але я ніколи не кажу чоловік. Ти так зробив, в тебе не вийшло припаркуватись, тому що ти чоловік. Ні, я кажу, іди повчись їздити, ти дурень. Ну, я так думаю, я так не кажу, бо можна в табло получити. Але я думаю, я ніколи не зв'яжу помилку зі статтю, коли це чоловік. Але коли це жінка, я зв'язав. І ось тут я для себе відкрив оцей ненавмисний сексизм. Коли так, ти, типу, так ми звикли. Вибачте, я мушу проконтролювати, я на секунду знову зник. Добре, так, да, ці упередження, упередження ці дуже сильні. Я от в Полтаві щойно... де їду якомусь таксі, а таксісти, як ми знаємо, висловлюють думку суспільства. Ми з мамою їдемо в таксі, а він розповідає про те,
який там, значить, яка жахлива поїхала там жінка-водій, десь їде, і щось вона чи не так, чи не включила поворот не тоді, коли йому сподобалось. І він почав оцю от одвічну українську тему чоловіків-водіїв про те, які жінки погані водії, водійки. І довго говорив, потім мені набридло, я кажу, а в Британії дешевшого можна іноді страховку купити для жінки-водія, тому що вважається, що вони більш безпечно їздять. Кажу, а тут от на 99 чоловіків-водіїв одна жінка, і значить, і кожен чудак хоче її підрізати, щоб показати бабі, як не треба їздити на дорогах. То, звичайно, за таких умов будеш нервувати і що завгодно може статися. Я знов тут, вибачте. З приводу Джордана Пітерсона, який він переконливий, він дуже переконливий. Але знаєте що, я оце іноді дивлюсь на західних журналістів і коментаторів, і політиків, особливо в континентальній Європі, та й в Британії теж, які кажуть, ну і Росію ж теж треба зрозуміти. Ми розуміємо її. От вони слухають Піскова, вони слухають якихось російських політиків, включно з власне з самим паном Путіним, які дуже переконливо розповідають, ну Крим же ж був наш. Ну він же ж був наш. Ну ми ж то його віддали. А чого ми його віддали? Ми хочемо забрати. І вони починають говорити, ну да, ну в принципі ж, ну правильно ж, переконливо ж вони розповідають. Ну образили ж ми їх. Ми їх образили. Ми не зрозуміли. Давайте, напевно, істина десь вона посередині. Напевно, Україна теж не права. І от цей пошук істини посередині і вірення в переконливі історії про те, що Романе, ти ще поки що вимкнений, але я не можу зрозуміти чому. Чи в тебе мікрофон просто за... Я тебе не чую. А ти мене чуєш? Не чути, Романа. Так, сталося, видно щось з мікрофону. Сталася ще одна демонстрація тяжкого життя українського сатирика в часи коронавірусу і локдауну. Ні, не чуємо. Може, вимкне свої навушники і через комп'ютер спробуй чи ні? Десь мікрофон, видно, переключився. Написала нам запитання Юлія Біденко. Не питання, а ремарка. Дякую за позицію щодо сексизму та gender gap. Як політологиня та доцентка підтверджую, що практики нерівної оплати навантаження існують навіть у сфері вищої освіти, де рівно сплачує держава. Я знову мушу відлучитись, вибачте. Стереотипів також дуже багато в українському суспільстві. І щодо жінок-експерток, і щодо жінок-політиків. Перші роки публічної діяльності було дуже складно їм протидіяти. І по скриптум Parks and Recreations, мій улюблений серіал також. Це нам написала Юлія Біденко. Романе, ти з нами чи не з нами? В якому... Вже з вами, все добре. О, добре, а то я збиралася вже теж нашу рекламу давати в ефір ще раз. Як завжди щось трапляється, коли ну, на BBC реклами не було, щось трапляється, в тебе є завжди на поготові якийсь вічно-зелений репортаж. Так, про що ми говорили? Ми говорили про рівність. Я почала розказувати, що іноді є такі британські політики, які теж от, послухають Путіна, і теж вони їх абсолютно переконує позиція якась політична. Це до того, що Джордан Пітерсон, який говорить про чоловічість, в нього своя специфічна точка зору. Ну, він взагалі весь специфічний, але він дуже переконливий. Я сама його пару разів, які слухала на Ютубі, думаю, та ну і так от послухаєш, і дійсно. А потім згадала, як я коли зайшла в Російську православну церкву, і там все було. І теж послухаєш, і теж можна повірити. Тобто ці версії, є багато версій правди, і напевно в тому і полягає оцей баланс, що давати дві точки зору. Дмитря, ви пишете, що ви хотіли уточнити. Уточніть, будь ласка, на цій функції Q&A. якщо у вас було ще якесь запитання. Ну, власне, в нас 9 хвилин, все-таки вже 9 хвилин залишається до кінця. Романа, які твої улюблені моменти з усієї твоєї творчого доробку? Ви іноді продаєте футболки з якимись там, ну, що б ти сам носив, що таке, що запам'яталося? Чим ти війдеш в історію? О, чим ти війдеш в енциклопедію українського гумору, сатири, журналістики, ну якусь там, чи просто велику українську енциклопедію? Ні, це точно не до мене запитання. Хай це хтось інший займається. Я
я точно не буду той, хто буде цю статтю укладати. Ось, ні, якщо... це правда, ну я ж кажу, що це... Що, ну, мені найближчий пам'ятник свині, ну, це чисто тому, що я про нього не знала, потім дізналася і не можу зупинитися вже, ніяк не можу нарадіти з цього факту. Але якісь, можливо, моменти чи репортажі, які тобі запам'яталися з усіх? Мій, найбільше мені подобається, це дуже старе питання, якого не було в публічному, ну, його дуже невелика кількість людей бачила, це питання. Я тоді ще... Майкл Щур тоді ще тільки зароджувався як ідея. І тоді я працював на сніданку з 1 плюс 1. І програма «Гроші», яка виходила на 1 плюс 1, вони побачили, як я працюю на сніданку, і запропонували мені зробити репортаж для них на їхню тему, ну, яка їм підходить. І тоді, як подією, на яку мене відправили, це був з'їзд партії регіонів. Я не пам'ятаю, який це був рік. Це був 2000 якийсь там, ну, не знаю, ну, 10-й плюс-мінус. Був з'їзд партії регіонів, на якому мали оголосити про об'єднання партії регіонів Віктора Януковича і партії «Сильна Україна», здається, Віктора Тігіпка. Ось. І я робив репортаж про цей з'їзд, і я чекав Сергія Тігіпка, і я йому поставив питання. Два питання. Перше питання це було, у нас таке відбувається щось незрозуміле у валютному коридорі, можливо, є сенс вже поставити туди валютного коридорного? Ось. А друге питання було, це у зв'язку з об'єднанням партії регіонів і сильної України. Чи ви візьмете прізвище Янукович собі, чи лишитесь на дівочому? Ось. І... Він нічого не відповів. Дехто бачив, мене досі це питання веселить. Мені дуже гріє воно душу. Я згадую вираз обличчя Сергія Тігіпка, і мені це дуже подобається. Ось я би хотів, щоб я увійшов. Я готовий увійти в будь-яку енциклопедію з цим питанням. І це більше нічого не треба писати, тільки це питання. Автор цього питання. Ні, навіть я не сам його придумав, це ми з дружиною. Ось співавтор цього питання. Ось. А як звати співавторку цього питання? Аня Бабінець, Анна Бабінець. Отак от правильно ви відзначили своїх співавторів і співавторок. Це теж не кожна людина згадує згадати своїх всіх колаборантів. Як перекладаю з англійської в голові. Всіх, хто співпрацює. Ну, ви назвали своїх кількох уже співведучих і сценаристів. Якщо є якісь є моменти із того, хто щось інше зробив, якісь там, ну, якісь сюжети, до яких ви не брали участь. Що саме смішне вам згадується? Ви маєте на увазі з телебачення Торонто? З телебачення Торонто, ну, з будь-яких ваших програм. Один з моїх улюблених сюжетів – це сюжет, коли депутатка з трибуни Верховної Ради вітала українців з Днем інвалідності. Це, ну... в нас тоді Дмитро Щебетюк, він про цей сюжет розказував, я там йому допомагав, і ми вітали всіх українців, це, ну, типу, це була фраза, вітаємо українців з інвалідністю, ось це Дмитро говорив, тобто це, очевидно, це вона мала на увазі. Ну і там просто був такий набір штампів і стереотипів, які мало де зустрінеш. Це він був фантастична промова цієї жінки. Де вона говорила, що люди з інвалідністю щодня, долаючи біль. Ось, і Діма, він такий сидить, я долаю біль. Ось, тобто це мій один з улюблених сюжетів. Є, звичайно, багато прикольних, а мені оцей, він мене, я його передивився разів, не знаю, 50, напевно. Я просто його передивляюсь, він дуже смішний. Я зараз, якщо хочете, я спробую його знайти і закинути в чат. Ану ж знайдіть, так. Ну, бувають такі смішні моменти, що запам'ятовується. Я ніяк не можу забути якийсь ранковий ефір на BBC, де ми втрьох намагалися прочитати новину про те, що якийсь
дрон опинився на Марсі, якийсь на Марс політів, якийсь робот. Але буває, що в четвертій ранку так пробиває на хі-хі, що просто не можеш говорити. І ми так цю новину і не подужали. Ми передавали її один одному, і так про цей робот ми новину і не дочитали. Довелося звернутися до наступної новини. І воно ніби щось не змогли, і ну, провал такий своєрідний, але згадується теж. Смішно. Олеся, поки Роман шукає смішний сюжет, розкажи нам, будь ласка, куди дати грошей на підтримку Українського інституту? Ну, може, скільки не кажи, ну, але куди? Так, куди ви можете відвідати веб-сайт Українського інституту, і там є дуже багато різних опцій. Можете підписатися як друг чи подруга Українського інституту, теж є кілька варіантів на всі смаки. Посилання у вас з'явилося в чаті щойно. А можете просто зробити одноразову пожертву. Таку я Романе, я так відчуваю, як я зараз маю казати, натисніть тут. Так приблизно я побачила на телебачення Торонто, тому що до такого не дійшли. Друзі, я надіслав лінк. Я знайшов це відео. Я ще раз передивлюся зараз теж. Ну, чудово. Так, якщо є у вас можливість підтримати, то це чудово. Так. Тому що це дає нам змогу робити події такі, як сьогоднішня, безкоштовно. Колеги з Українського інституту, подивіться, чи ми можемо зіграти той сюжет, що Майкл його зараз... Зараз спробуємо. Валіда. Жартуєш? Я так. А от депутатка від «Слуги народу» – ні. День інвалідів. Я хочу поздоровити цих людей з їх святом. Вам не почулося? Свято інвалідності. Вітаємо людей з інвалідністю! З інвалідністю! Дякую. Моя інвалідність – це свято. Давайте скоріше підкладати цукерки під візочок та водити хороводи навколо людини з ДЦП. Міжнародний день захисту людей з особливими потребами. В нас він має назву «День інвалідів». У вас це у кого? У Вікіпедії написано «Міжнародний день людей з інвалідністю». І лише в Галини Третьякової з партії Зеленського це називається «День інвалідів» чи «Людей з особливими потребами». Знову ці потреби. Діма, які в тебе особливі потреби? Просто зараз я потребую, щоб Галина Третьякова припинила пороти дичину. День інвалідів, і люди з інвалідністю самі себе інвалідами не називають. Я вам більше скажу, є навіть Міжнародний день людей похилого віку, але чомусь це не називають Днем старих пердунів. 10 років тому, 16 грудня, Україна підписала міжнародну конвенцію, відповідно до якої ми імплементували конвенцію ООН про права інвалідів. Дякуємо, що нагадали. Це та сама конвенція, яку всі ці 10 років успішно ігнорує влада на всіх рівнях? Так, держава мала б забезпечити пандуси, підйомники, написи шрифтом Брайля і ще купу інфраструктурних рішень. Але навіщо все це потрібно, якщо можна зупинитись на привітаннях? Хочу поздоровити нас всіх, тому що люди з інвалідністю є прикладом для будь-якої здорової людини. Вам знову не почулось. В День людей з інвалідністю голова Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики Галина Третьякова привітала всіх нас. І розділила людей на здорових і на тих, хто є прикладом для здорових. До того, як Галина Третьякова стала депутаткою, яка не знає норм Міжнародної конвенції про права людей з інвалідністю, вона півжиття пропрацювала в сфері страхування. Мабуть, саме тому вона досі ділить людей на категорії. Виокремлює здорових та натхненно радіє тим, хто може терпіти біль. Оце, якби можна було чути, як Майкл при цьому сміється. Ну, а мій улюблений, напевно, ну, крім пам'ятника Свині, звичайно, це пастор Мунтян із Церкви Відродження. Ну, це треба дивитися окремо. Я сміялася, і зараз би сміялася теж, показувала людям, ну, це просто супер. І оце такий теж момент, що це не політична сатира, ніби пастор Мунтян, але це політична сатира, і це так смачно. І розумієш, стільки всього з того сюжету, про те, як живе країна, і як вона висміює це такі от явища, як цей товариш, чи той, ну, пастор. Власне, в мене все. Я все сказала, що хотіла, щоб було на душі. Майкле, чи то пак Романе, чи ти, чи ви щось хочете ще додати? Ні, дякую, я так само виговорився. Мені це, я сподіваюся, що вдалося відповісти на всі запитання. Дякую всім за запитання, за те, що слухали. Вибачте, якщо не відповів.
Ось. Не відповів так. В коменти, будь ласка, в коменти. Дуже дякую, Романе, дуже дякую всім, хто нас сьогодні дивився і слухав. Мені залишилося подякувати ще раз Світлані Перкало за модерацію, Романові Вінтонєву, Майклу Щуру за участь. Підписуйтесь на телебачення Торонто, так? Лайкайте і слідкуйте за ними в Ютубі, в Інстаграмі і Телеграмі, де там я ще маю сказати. Ще раз вам дякую, дякую всім за участь і побачимося на наступних подіях.